не просто туберкульоз, а в заразній відкритій формі виявили у виховательки одного із луганських дитсадків. Жінка стала до роботи в садку 2 тижні тому і цілих 2 тижні вона щільно спілкувалася із 4 десятками малят. Саме стільки було в довірній їй групі. А в цей час кадровики знайшли в її документах і довідках про стан здоров'я, наданих під час працевлаштування, якісь невідповідності. Жінку наполегливо просили пройти повторне обстеження і з'ясувалося, та тяжко хвора. Її ушпитали та провели операцію, правоохоронці взялися розслідувати, підозрюють медичні довідки, що їх вихователька надала роботодавцеві липа. Тим часом стан здоров'я малят, що спілкувалися з новою вихователькою, ретельно перевіряють. На момент оформления она предоставила все необходимые документы с заключением, с медицинскими заключениями о своем состоянии здоровья. В заключении комиссии было написано, что она годна для работы воспитателем. У разі встановлення факту можливої підробки будь-якого офіційного документу невідкладно протягом доби відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Продовження цієї історії дивіться у вікнах вже о 22-й.